Коли та з чого почався новий етап Другої світової – німецько-радянська війна? Здавалося би, кожен школяр легко відповість на це запитання. На світанку 22 червня 1941 року з атак літаків Люфтваффе. Хоча, насправді, бойові дії почалися ще напередодні ввечері, коли німецькі кораблі виставили мінні поля у Фінській затоці, що заблокували Балтійський флот. Крім того, вже вночі стався щонайменше один бій радянських прикордонників із диверсантами спецпідрозділу Бранденбург-800. В результаті німецьким спецпризначенцям не вдалося захопити важливий міст в районі Гродно. Минулого місяця у відео під назвою «Німецько-радянська війна. Ціна перемоги СРСР» ми розповідали про причини незліченних втрат, яких зазнав Радянський Союз у 1941-1945 роках. Відео набрало вже понад 120 тисяч переглядів, тож продовжимо розглядати тему німецько-радянської війни. Сьогодні у відео ми зануримося на 80 років у минуле, оглянемо головні події дня 22 червня 1941 року та подивимося на них очима свідків та учасників. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Нагадаю, наша мета – 500 тисяч підписників каналу до завершення поточного року. Ваша підтримка, коментарі, вподобайки, підписка надзвичайно важлива для нас. Хай квітне український YouTube. В останні години перед нападом Німеччини в Генеральному штабі Червоної армії панувало тривожне очікування. Пізно вночі проти неділі, 22 червня, завершилося передання в прикордонні військові округи директиви номер 1 Наркома оборони СРСР. У ній йшлося про можливі провокативні дії німців та їхніх союзників, що могли спричинити великі ускладнення. Цей запізнілий документ давав змогу зайняти військам позиції на кордоні, проте нічого не повідомляв про відкриття вогню у разі нападу. До того часу вище радянське керівництво вже отримало безліч попереджень про плани Німеччини щодо нападу. Однак Сталін був настільки впевнений в своєму договорняку з Гітлером, що просто не хотів вірити очевидним фактам. Генералам довелося буквально вмовляти його надіслати у війська бодай якесь попередження. Адже там твердо затямили – піддаватися на провокації не можна, збивати літаки не можна, взагалі відкривати вогонь у відповідь не можна. Після Великого терору офіцерський корпус дуже боявся самостійних дій і чекав на вказівки згори. Але користі від директиви вже не було. О 3 годині 7 хвилині командувач Чорноморського флоту Пилип Октябрський доповів у Генеральний штаб про появу в його зоні відповідальності великої кількості невідомих літаків. У відповідь ані начальник Генерального штабу Георгій Жуков, ані нарком оборони Семен Тимошенко не ризикнули віддати наказ про відкриття вогню. Октябрському довелося вдовольнитися дозволом діяти на власний розсуд. Далі тривожні доповіді з прикордонних округів почали сипатися один за одним. Стало зрозумілим – це військовий напад. Потрібно було розбудити Сталіна, який спав на своїй дачі в підмосковному Кунцево. Можливо, Тимошенко згадав, яка сумна доля чекала на гінця, який приносив погану новину, тож доручив цю невдячну місію Жукову. Тому не одразу вдалося дотелефонуватися до чергового генерала, який спросоння не міг зрозуміти, навіщо в таку годину турбувати Сталіна. Нарешті, прочунявши, через декілька хвилин все-таки з'єднав зі своїм хазяїном. Жуков пише про цю дивну розмову у спогадах і роздумах. «Я доповів обстановку і попросив дозволу розпочати бойові дії. Сталін мовчить. Чую його дихання. Ви мене зрозуміли?» Знову мовчання. Необхідного наказу від вождя так і не надійшло. Єдине, що він вирішив, це зібрати засідання Політбюро. Ще до 5 години ранку в Кремлі зібрався радянський ареопаг. Останнім прибув нарком закордонних справ В'ячеслав Молотов, який повідомив, що Німеччина оголосила Радянському Союзу війну. Коли перший шок від цієї новини минув, колективний розум породив директиву номер 2. Зокрема, в ній йшлося: військам усіма силами і засобами спрямуватися на ворожі сили та знищити їх в районах, де вони порушили радянський кордон. Потужними ударами бомбардувальної та штурмової авіації знищити авіацію на аеродромах противника і розбомбити угруповання його наземних військ. Удари авіацією завдавати на глибину німецької території до 100-150 кілометрів. Розбомбити Кенігсберг і Мемель.
О 7:15 ця грізна директива була розіслана. Вона засвідчила цілковите нерозуміння в Кремлі того жахливого становища, в якому опинилися радянські війська. Тож про виконання директиви номер 2 не могло йти й мови. Звісно, ми не можемо знати, що діялося в голові Сталіна. Схоже, він продовжував жити в якомусь власному світі, далекому від нової реальності. Приблизно як зараз Путін. Зокрема, про це свідчить категорична відмова виступити зі зверненням перед народом. Хоча на цьому наполягало Політбюро. Як відомо, о 12:15 із таким зверненням по радіо виступив В'ячеслав Молотов. Советское правительство и его глава, товарищ Сталин, поручили мне сделать следующее заявление. Сегодня в 4 часа утра без предъявления каких-либо претензий к Советскому Союзу, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбежке со своих самолетов наши города. Наше дело правое. Враг будет разбит. Молотов згодом пояснював, що Сталін не хотів виступати, бо вважав, що потрібна більш ясна картина. Мовляв, почекаємо декілька днів, поки з'ясується ситуація на фронтах. Розвиднилося йому майже за 2 тижні, і тільки 3 липня кремлівський горець наважився на виступ перед народом по радіо. 22 червня німці також не почули свого фюрера. Гітлер підготував розлогу промову в дусі своєї «Mein Kampf». Але о 5:30 її зачитав по радіо райхсміністр народної освіти та пропаганди Йозеф Геббельс. Цей зразок творчості нацистського лідера містив багато демагогічних нашарувань, а то й відвертих маніпуляцій. Проте головний меседж пролунав в одному абзаці. Сьогодні на нашому кордоні стоять 160 російських дивізій. В останні тижні мають місце безперервні порушення цієї межі. Не тільки нашої, а й на далекій півночі та в Румунії. Російські льотчики бавляться тим, що безтурботно перелітають цю межу, немов хочуть показати нам, що вони вже відчувають себе господарями цієї території. В ніч з 17 на 18 червня російські патрулі знову вдерлися на територію Райху та були витіснені лише після тривалої перестрілки. Але тепер настав час, коли необхідно виступити проти цієї змови єврейсько-англосаксонських паліїв війни та єврейських володарів більшовицького центру в Москві. О 6 ранку цю ж відозву представив численним іноземним журналістам райхсміністр закордонних справ Йоахім фон Ріббентроп. Московське ж радіо в той самий час про війну ще нічого не повідомляло. Таким чином, нацисти одразу захопили ініціативу не тільки на фронті, але й в інформаційному полі. Як бачимо, Гітлер фактично звинуватив СРСР у підготовці нападу та обґрунтував свої дії як превентивні. Фактично він започаткував певну традицію, яка дуже популярна і в наші часи. Навколо цього питання склалися непримиренні табори дослідників, які ведуть палку дискусію. Проте це питання потребує окремого спеціального випуску. Загалом і політичне керівництво Німеччини, і генерали були цілком задоволені початком східної кампанії. Наприклад, командувач групи армій «Центр» генерал-фельдмаршал фон Бок писав у своїх нотатках 22 червня. Все почалося згідно плану. Дивовижно, але росіяни чомусь залишили міст через Буг абсолютно цілим. Дивує і те, що ніде не помітно скільки-небудь значної роботи їх артилерії. Сильний артилерійський вогонь ведеться тільки на північному заході від Гродно. Судячи з усього, наші люфтваффе мають велику перевагу над російською авіацією. Ввечері підсумки дня підбив начальник Генерального штабу сухопутних військ Німеччини Франц Гальдер. В його щоденнику за 22 червня, зокрема, читаємо. Тактична несподіваність призвела до того, що спротив противника у прикордонній зоні виявився слабким і неорганізованим. В результаті нам всюди вдалося захопити мости через водні перешкоди та прорвати прикордонну смугу укріплень на всю глибину. 22 червня, крім Німеччини, війну Радянському Союзу оголосили Румунія, Хорватія та Італія. Остання це зробило тільки о 14:30. І зовсім не тому, що не хотіли раніше. Просто радянський посол у Римі Микола Горєлкін з самого ранку того вихідного дня пішов на пляж.
Тому міністрові закордонних справ Італії Галеаццо Чіано довелося довго чекати посла, щоб сповістити, що його країна оголосила війну СРСР з моменту вступу німецьких військ на радянську територію. Дорогі друзі, якщо ви бажаєте підтримати розвиток історії без міфів, найкраще це зробити на Патреоні. Зараз на екранах ви бачите імена добродіїв, які вже допомагають нашому каналу. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших відео, можливість отримати в подарунок книгу «Україна 1918» з автографом, голосувати за вибір тем випусків на наступний місяць. Підтримати наш канал можна також, зробивши переказ на картку Приватбанку або поповнивши нашу Монобанку. Реквізити та посилання в описі цього відео. Як обнадійливу звістку сприйняв початок бойових дій на Східному фронті прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль. Адже нарешті його країна билася з нацистською Німеччиною не наодинці. Він дуже критично ставився до комуністичної ідеології взагалі і до радянського керівництва зокрема. Проте ввечері 22 червня Вінстон Черчилль виголосив по радіо BBC палку промову, в якій, зокрема, зазначив: «Будь-яка людина або держава, які борються проти нацизму, отримають нашу допомогу. Будь-яка людина або держава, які йдуть з Гітлером, наші вороги. Звідси випливає, що ми надамо Росії та її народу всю нашу допомогу, яку тільки зможемо. Небезпека, що загрожує Росії, це небезпека, що загрожує нам і Сполученим Штатам». В перший же день німецько-радянської війни в Україну рушили похідні групи ОУН, а в Кракові відбулися установчі збори Українського національного комітету, позапартійної загальнонаціональної політичної організації, до якої входили понад 100 представників української еміграції. Збори надали повноваження Ярославу Стецьку проголосити у Львові незалежність української держави. Пізно ввечері на одній з вулиць Кракова він тепло попрощався зі Степаном Бандерою та вирушив в дорогу для виконання своєї місії. Пропаганда готувала радянське суспільство до війни, але розпочалася вона зовсім не так, як торочили з кіноекранів, шпальт газет та в радіоефірах. І першими це відчули ті, хто опинився безпосередньо в зоні бойових дій. Наприклад, мешканка Бреста Анастасія Нікітіна Аршинова згадувала: «Рано вранці нас із дітьми розбудив жахливий гуркіт. Вибухали снаряди, бомби, верещали осколки. Я, схопивши дітей, босоніж вибігла на вулицю. Там панував жах. Над Брестською фортецею кружляли літаки і скидали на нас бомби. Навколо в паніці кидалися на всі боки жінки й діти. Переді мною лежали дружина одного лейтенанта та її син. Обох вбило бомбою». Перший секретар Перемишльського міського комітету КПБУ Петро Орленко: «Я прокинувся о 4-й годині від сильних вибухів. Беру телефон, він мовчить. Незабаром стало ясно, що перші залпи були спрямовані на центральний телеграф, штаб корпусу, міліцію. Місто обстрілювали артилерією. На вулицях вже були трупи місцевих мешканців». Житель Севастополя Анатолій Марсанов: «Єдине, що залишилося в пам'яті, вночі 22 червня в небі з'явилися парашути. Світло стало, пам'ятаю, все місто освітлене, всі біжать, радісні такі. Кричать: парашутисти, парашутисти. Не знають, що це міни. А вони як ахнули, одна в бухті, інша нижче нас по вулиці, стільки людей повбивало». Ті ж, хто були подалі від фронту, згадують початок війни інакше. Наприклад, мешканець Києва Віктор Карпенюк: «Кияни кинулися до магазинів, скуповували все. Як обпечені вони ганяли по вулицях із сумками. Ціни на ринках в перші дні не піднялися, залишаючись такими ж, як у мирний час. Багато штурмували ощадкаси, забираючи свої заощадження, але незабаром видачу грошей зупинили. Тільки під вечір в місті стало на диво тихо. Здавалося, що всі кудись поховалися від страху». Киянин Ігор Бабенко, який 22 червня 41-го року перебував у Миколаєві: «Сонячний день 22 червня пам'ятаю дуже добре. Серед тодішніх настроїв помітне місце займала шпигуноманія, яка охопила і дорослих, і дітей. Ми, зграйка хлопчаків, помітили чоловіка в темних окулярах. Цей невинний аксесуар одразу зробив його власника дуже підозрілим у наших очах. Ми вирішили виявити пильність і прослідкували, як чоловік зайшов до громадської вбиральні в окулярах, а вийшов без них. Останні сумніви зникли.
Ми бігли за ним бульваром і волали «Шпигун! Шпигун!», доки нас не розігнав зустрічний міліціонер. По всьому Радянському Союзу влада проводила велелюдні мітинги. На них лунали винятково переможні гасла в дусі «Ворога буде розбито, перемога буде за нами». Проте, насправді, напад Німеччини спричинив у суспільстві дуже різні настрої. Радянським патріотизмом охоплена була переважно молодь, що виросла під потужним впливом радянської пропаганди. Більшість громадян відчували страх, тривогу за власну долю та своїх близьких. Крім того, звістка про початок війни розбурхала антирадянські настрої. Адже голодомор, колективізація, масові репресії, свавілля номенклатури породжували в суспільстві невдоволення тоталітарним режимом. Наприклад, вологодські НКВДисти в своєму першому звіті до місцевого обласного комітету партії повідомляли, що місцеві контрреволюційні елементи висловлюють пораженські погляди та поширюють провокативні чутки. Наприклад, такий собі працівник кінотресту, прізвище якого зашифрували в документах під літерою «Г», заявив: «Ну, дочекалися ми нарешті дня. Гітлер виступив. Кінець влади цієї сволоти. Нехай летить під 3 чорти все якомога швидше, набридло все. Ось це війна». Аналогічні думки висловлювали чимало мешканців радянської України. Якщо ви хочете дізнатися більше про настрої, що панували в суспільстві напередодні нападу Німеччини, рекомендую прочитати книгу відомого історика Владислава Гриневича «Червоний імперіалізм». У другій половині дня 22 червня вийшов указ Президії Верховної Ради СРСР про мобілізацію військовозобов'язаних 1905-18 років народження на території більшості військових округів. Крім того, на європейській частині СРСР запровадили воєнний стан. Проте до кінця дня в Москві так і не второпали справжні масштаби катастрофи. Зв'язок із багатьма частинами налагодити не вдавалося. Управління військами було порушене. Фактично, організованої оборони не існувало. 3 групи ворожих армій увійшли в радянські захисні лінії як ножі в розпечене масло. Вони обходили або швидко знищували окремі осередки відчайдушного опору та стрімко просувалися вперед. Але це був лише початок. І якщо в Москві дуже погано знали про поточну ситуацію, то в Берліні навіть приблизно не уявляли, що насправді на них чекає в подальшому. Шановні друзі, не забудьте підписатися на «Історію без міфів» і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наших нових випусків. А цьому відео поставити вподобайку, написати коментар і поширити його в соціальних мережах. Дякую кожному за перегляд. До зустрічі!